Історія Запоріжжя та його сьогодення. Будні жителів міста, архітектура майбутнього, славетна козацька дуба, природа Хортиці та багато чого іншого. Все це зобразили вихованці запорізьких мистецьких шкіл. Ось цього козака серед пагорбів намалювала 9-річна Аліна. Вона вже вдруге посідає одне з призових місць у цьому конкурсі. Я рисую почти завжди свій край. Мені дуже подобається, що моя родина – це Запоріжжя, так як у нас були козаки. Цього року у конкурсі до 250-річчя Запоріжжя участь взяв 101 учень мистецьких відділень. Перемогли 44 юних таланти у номінаціях «Живопис», «Графіка» та «Декоративно-ужиткове мистецтво». В конкурсі дуже різноманітні техніки представлені, і різні графічні техніки, і живопис, і акварельний гуаш, і декоративно-ужиткова – це і кераміка, і вітраж. Тобто дуже багато технік, дітям цікаво працювати і на цю тематику, бо вони мріють про краще місто, вони бачать зміни в нашому місті і мріють ще про краще. Задля мистецького розвитку дітей у Запоріжжі намагаються створити всі необхідні умови. Яскравий приклад – центр, де відбувається виставка. Завдяки бібліотечній реформі нам вдається поєднувати, робити такі цілі культурно-мистецькі центри, де ми зараз саме знаходимося, де поєднано і бібліотеку, і художню школу, і комфортні креативні простори для розвитку наших дітей. Також такий центр вже відкрився по вулиці Історичній, 45 у Заводському районі, і зараз готується ще відкриття там декількох бібліотек. Усі переможці конкурсу отримали медалі, дипломи та екосумки із символікою проекту. А з їхніми кращими роботами можна ознайомитись у культурно-мистецькому центрі на вулиці Ситова, 6. Артур Туркін, Ілона Скидан, Сергій Регеда, телеканал Z.